Це текст ухвали Тернопільського окружного адміністративного суду. У цьому документі йдеться про те, що своїм рішенням суд задовольнив позов Ростислава Небельського, тобто повернув у дію тарифи на проїзд у маршрутках, які діяли до 30 жовтня 2018 року. Тепер проїзд у маршрутках має коштувати 5 гривень. Водій 15-го маршруту Володимир Шевчук каже, про зміну тарифу не знає. Розповідає, буде брати за проїзд 5 гривень, якщо так йому скаже перевізник. Я нічого не знаю, скажуть по гривні, я буду по гривні возити. Це не від мене залежить. Не чув про рішення суду і водій маршрутки номер 16 Едуард Чеперний. Якщо буде таке рішення суду, буде така ціна, то чому ні? Тернополянин Володимир Пукач їздить громадським транспортом. Платить за допомогою електронного квитка – 6 гривень у маршрутці, 5 у тролейбусі. Я чув, що прийняте судове рішення на користь того, щоб повернути попередні тарифи на проїзд. Ну, будемо надіятися, що судове рішення буде здійснене, впроваджене так, як має бути. Соломія Заворська каже, своїм правом платити 5 гривень користуватися не буде, бо не хоче конфліктувати з водіями. Я би не платила, я сумніваюсь. Ну, шофер зараз почне кричати, буде шум, не хочу ризикувати. Дам йому 7 гривень і все, і спокійно сяду і буду їхати. Перше чую. Якщо я буду казати, що вже 5 зараз, ну, мені для початку, напевне, треба побачити це підтвердження, і вони мають знати, що це підтвердження вже є. Бо якщо я не знаю, то думаю, таких знайдеться ще багато. Позивач у справі про тарифи на проїзд, адвокат Ростислав Небельський, розповідає, тернополяни мають право платити 4 гривні в тролейбусі вже майже тиждень, 5 гривень у маршрутці – від сьогодні. Я перше звернувся з оскарженням щодо рішень про встановлення тарифів на електричний транспорт, а вже 2 дні тому на транспорт автомобільний. Ну і 22 травня було зупинено рішення, дію рішення щодо транспорту електричного, відновлено дію, яке мало місце раніше, 4 гривні, ну і сьогодні це вже 5 гривень повернуто до маршрутків. Юридично то так, тариф має діяти 4 та 5 гривень. Оскільки водій не може видати, якщо він не може видати квиток на належну суму, то вимагати більшої плати він теж не може, оскільки ці дії здійснюються не з вини споживачів таких послуг, а з вини перевізників, то юридично людина має право їхати безкоштовно взагалі. 30 жовтня 2018 року виконавчий комітет Тернопільської міської ради встановив тарифи на перевезення пасажирів автомобільним та електричним транспортом в місті Тернополі, згідно з яким проїзд коштував 6 гривень електротранспорт, 7 гривень маршрутки. 1 листопада 2018-го Ростислав Небельський позвався до Тернопільського адміністративного суду, щоб рішення визнали протиправним. Цей суд він програв. 5 листопада 2018 року Тернопільська міська рада рішення скасувала. 15 листопада 2018-го тарифи відновили – 6 гривень електротранспорт, 7 гривень маршрутки. 16 квітня 2019 року 8-й апеляційний адміністративний суд задовольнив скаргу Ростислава Небельського визнати протиправним та нечинним рішення виконавчого комітету Тернопільської міськради від 30 жовтня 2018 року номер 819. 24 квітня 2019-го Верховний суд відмовив Тернопільській міськраді у зупиненні дії ухвали апеляційного суду. 13 травня 2019-го Верховний суд відмовив Тернопільській міській раді у зупиненні дії ухвали апеляційного суду знову. 2 травня Тернопільська міська рада скасувала рішення, яке Львівський апеляційний суд визнав нечинним, та прийняла 2 нових рішення з тими ж цінами. Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини.